19 на годиннику в ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Черги до сімейних лікарів та педіатрів вишуковуються у будні до центрів первинної медичної допомоги у Хмельницькому. За словами начальника міського управління охорони здоров'я Бориса Ткача, з наближенням навчального року черги збільшаться. Перед тим, як іти до школи чи дитячого садочку, дитині необхідно зробити планові щеплення та пройти огляд лікарів, аби отримати довідку про стан здоров'я. Подробиці далі від Тетяни Ворожцової. На прийом до сімейного лікаря у Хмельницькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 – черга. Любов Єфремова, мати трьох дітей, прийшла за довідкою для доньки. У мене є троє діток, всі щеплення в нас повністю є, все ми робимо. Єдине, що в мене дівчинка хворіла. Взяли довідку, що от вже влада може йти в школу хлопцям, я взяла ще раніше, прийшла медогляд, тобто я вже повністю готова, і моя дитина. Жінка каже, дітям роблять усі необхідні щеплення. Так як у школі, де вони навчаються, цього року було багато хворих на кір. От 14 років потрібно поліомеліт, 6 років нам потрібно кір, ну, а взагалі потрібні всі щеплення. У нашій школі, до речі, у нас дуже багато хворіло діток, кір в нас був, це 6-та школа, в нас кір дуже був, але дякувати, ну, я думаю, вакцинам, мої діти всі троє ходили і ми не заразилися, в нас не було ще проблем. За словами сімейного лікаря Олександра Кантоністого, кількість бажаючих отримати довідку для школи чи дитячого садочка збільшується щодня. Зараз багато батьків стали більш свідомішими, і більша частина в них щеплення все ж таки доробляє. Ну, зараз на даний момент до чоловік 40-50 є кожен день. Леонід Матвіїв з 7-річним сином прийшов на прийом лікаря-імунолога. Хлопчик йде у 3-й клас. Це Хмельницька міська дитяча лікарня. Тут також черга. Батько каже, хоче зробити сину щеплення. Він в цьому році у нас перехворів на кір. Ми пропустили ту щеплення, тому він захворів. Але є ще менша дитина. Вона була привита і тому не захворіла. Хоча вони контактували разом і так допомогла. Ну, щеплення допомогло. На черзі щеплення від дифтерії правцю поліомієліту. Діти, які йдуть чи до школи, чи до садочка, вони мають бути щеплені обов'язково. Дитина може піти в садочок, яка має протипоказ до щеплень. Це певний перелік захворювань. І тоді така дитина за комісією ЛКК може на період медвідвіда не щеплена відвідувати садочок. Коли стан дозволяє, тоді ця дитина продовжує або починає щепитися планово за індивідуальним графіком. Є батьки, які відмовляються вакцинувати своїх дітей. Батьки мають право писати відмову від щеплень, але враховуючи те, що в нас є, крім закону про інфекційне захворювання, є ще закон про освіту, який прописані види навчання дітей. Там дуже багато йде переліків. І також там вказано один із видів домашнього навчання. Нещеплені діти не мають права відвідувати дитячі організовані колективи. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дітей, які не матимуть щеплення до 1 вересня, не допустять до навчання. Про це повідомила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун на спільному брифінгу з міністром освіти та науки України Лілією Гріневич. За її словами, в умовах колективу невакцинованих дітей інфекція поширюється дуже швидко. І саме тому щоразу з початком навчального року кількість хворих на інфекційні хвороби різко зростає. Цього року в міністерстві хочуть запобігти цьому заздалегідь. Ми далі працюємо над тим, щоб ті хвороби, які ми можемо запобігти через вакцинацію, щоб діти вакцинувалися, щоб вони прийшли до школи здоровими, щоб вони залишили свої класи здорові і щоб вони не передавали хворобу іншим. Якщо це якась світоглядна позиція батьків і вони відмовляються від вакцинації, то вони мають право обрати інший альтернативний спосіб здобуття навчання. Тобто в нас є альтернативні форми навчання, наприклад, дистанційна чи індивідуальна. За словами Уляни Супрун, від літа 2017 року в Україні на кір захворіли близько 115 тисяч людей. 39 із них померли від ускладнень. За даними епідеміолога Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариси Калінер, на Хмельниччині з 2018 року захворіло на кір 5756 людей. Двоє з них померли. Уляна Супрун додає, заборона відвідувати школу дітям без щеплень прописана в статті 15 Закону України про захист
захист населення від інфекційних хвороб. Це підтвердив своєю постановою і Верховний суд України. На велосипеди пересіли половина соціальних працівників Чемеровецької об'єднаної тергромади. Для цього їм закупили 15 двоколісних. Про це розповів начальник відділу з питань соціальної політики Чемеровецької селищної ради Віталій Приймак. За його словами, кожен соцпрацівник в середньому обслуговує 15 пенсіонерів або людей з інвалідністю. Михайло Жила розповість більше. Соціальна працівниця Людмила Генсіровська з 10-річним стажем роботи каже, велосипедом на дорогу для обслуговування людей похилого віку витрачає вдвічі менше часу, ніж пішки. Ходимо в любу погоду, і дощ є, і зимку ходимо, але найкращий варіант – це велосипеди. Ми більше встигаємо, бо нам зручніше, бо є людей, є такі, що ми на велосипеді зараз раз-два і приїдемо, а так… Тоді було дуже важко, бо велике село. В день проїжджає до 10 кілометрів, каже соціальна працівниця Валентина Асафат. Мені сьогодні заказали хліб, горох, рис, томатну пасту. Ну, це десь приблизно важить, ну, десь до 4 кілограм. І нам зручно на велосипедах, бо ми багато кілометрів за день проїжджаємо, десь близько 10. Але краще нам, якби докупили сюди корзинку, щоб сумка так не вешталась по рулю, і було б зручніше, прочніше їхати. Крім велосипедів, Чемеровецька об'єднана територіальна громада також закупила корзинки для велосипедів, які кріпляться попереду руля, каже начальник відділу з питань соціальної політики Чемеровецької селищної ради Віталій Приймак. Вартість кожної – 250 гривень. Обіцяє наступного дня їх встановити. Були виділені кошти для закупки велосипедів соціальним робітникам. На сьогоднішній день в нас в відділі перебуває на обслуговуванні приблизно 480 осіб. Їх обслуговує 31 соціальний робітник. В середньому на одного соціального робітника припадає 15 пенсіонерів. Велосипеди закупляються централізовано, заключаємо з підприємством, де ми закупляємо договір на гарантійне обслуговування. На сьогоднішній день майже 50% соціальних робітників забезпечено велосипедами. До кінця року ми плануємо закупити велосипеди кожному соціальному робітнику, який потребує цього засобу. За словами Віталія Приймака, Чемеровецьке ОТГ закупило велосипеди харківського виробництва. Ціна кожного з них становить 4300 гривень. Найстаршій соціальній працівниці 60 років, наймолодшій – 28. Усі вміють їздити на велосипедах, додає Віталій Приймак. Валентині та Ніні Швидкій соціальна працівниця привезла ліки та продукти. Ліки привезла аптеки, коли пол треба протерти, допоможуть, води приносять мені. Мене в лікарню беруть, бо двох мені треба, щоб допомогли мені. Крім велосипедів, Чемеровецьке ОТГ закупило для соціальних працівників халати, рукавички, дощовики, дезінфікуючі засоби та утеплене взуття. Михайло Жила, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 8 команд взяли участь у цьогорічному Кубку України з регбі-7. Відбувся він у Хмельницькому. Хмельниччину на змаганнях представляли два клуби – Evolution Sevens та Поділля. Також серед учасників – спортсмени зі Львова, Житомира, Харкова, Одеси. Побувала на Кубку і наша знімальна група. Михайло Євтушок на змагання до Хмельницького приїхав зі Львова. Чоловік – військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Каже, регбі займається 1,5 роки. Цей вид спорту обов'язковий у десантно-штурмових військах України, додає Михайло Євтушок. На всеукраїнських змаганнях команда військовослужбовців вперше. Намагаємося показати максимальний наш рівень підготовки. Я думаю, ми його показали. Є чому вчитися, є де набиратись досвіду. Я думаю, це найкраще, в принципі, місце, де от ми от будемо починати і здобувати ті непрості знання, навички, вміння в грі з регбі. Хмельниччину на змаганнях представляють дві команди – Evolution Sevens та Поділля. Гравець останній Максим Медведчук каже, у першому матчі поступили з суперником з Харкова та сподіваються на перемогу у наступних трьох матчах. Ми трохи не сконцентровано зіграли, у нас команда, ми спочатку очікували інший результат, але бажання перемоги, напевно, у нас було більше, але нас трохи не пощастило. Нам трохи не вистачило, але я думаю, зараз будемо послідна наступна гра, ми обов'язково відіграємося. У другому матчі проти команди 9-70 «Соколи» регбійний клуб «Поділля» здобув перемогу. А це у другій сутичці Кубку України змагається ще одна хмельницька регбійна команда «Evolution Sevens». Їх суперники – команда із Одеси «Кредо-63». Сутичка закінчилась перемогою хмельничан. Гравець команди «Evolution Sevens» Богдан Зозуля каже, у першому ж матчі також вдалося перемогти.
Команда була трошки нижчого класу, ніж ми, але це, в принципі, було нам на руку, адже в регбі 7 грає дуже багато ігор. Тайм тільки 7 хвилин і 7 гравців, що дає змогу, знову ж таки, зробити гру трошки динамічною, гарнішою, там дуже великі швидкості. І ми таким чином отримали таку розминочку, знаєте, бо перші ігри, вони завжди важкі. Ми зіграли непогано, використали, побачили дещо, що можемо зробити, робили гру на флангах. Фінальний етап Кубку України з регбі-7 у Хмельницькому відбувається в п'яте, каже віце-президент Федерації регбі області Олег Плахотнюк. Сьогодні на стадіоні Поділля за перемогу змагались 8 команд з різних куточків України. Географія – це майже вся Україна. Тут є команди і зі Львова, і з Житомира, Київська область, Харків, Хмельницький, Одеса. Вже по одній грі зіграли усі команди, вже оприділилися команди, які будуть сперечатися за кубок, а хто буде виборювати місця з 5 по 8. Наразі триває чемпіонат України з регбі-7, розповідає Олег Плохотнюк. На перемогу у цих змаганнях претендує і хмельницька команда. Третій тур якраз буде через тиждень у Харкові, де вже й буде нагородження. Це буде останній, третій фінальний етап. І хмельницький Evolution 7 претендує ще на чемпіонство або на срібні медалі. Дарина Денисенко, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!